Нарешті я забрала свою посилочку від оптового магазину «Милоопт». Цього разу, як ніколи, довго її пакували. Щоб ви розуміли, від моменту оплати і від моменту підтвердження оплати на складі цю малесеньку коробочку складали рівно 2 тижні. І таке буває. Я замовила ось таку люфу. Чомусь очікувала, що вона буде кругленька трубочкою, але прийшла ось така плоска. Дуже боялася, що вона як мочалка, тільки ось такою плоскою може бути. Але я вже провела експеримент, відрізала шматочок і розпарила кип'яточком. Розправляється. Ось такі ємності, флакончики зі спреєм. Формочки, на жаль, були замінені, тих, які я хотіла, в наявності не було. Але, в принципі, під цю люфу така формочка навіть більше підходить, ніж ту, яку я хотіла. І ось таку замінили, теж не було потрібної. Калій OH для рідкого мила. Тут у мене щось таке. Це стакан. Стаканчик термостійкий, маленького об'єму, 100 мл. І ось тут багато-багато всякого дрібненького. Тут у мене флакончики для бальзамчиків. Цього разу вони не упаковані в індивідуальний пакетик, а просто вкладені в загальний кульочок із іншими активами та віддушками. Масло касторове. Ось така віддушка лаймове пирожене. Теж бленд. Повинен бути дуже приємний, свіжий, трав'яний. Такий новорічний аромат. І ще одна віддушка, теж американська. Ось і все. Тут в мене все. І 2 брусочка мильної основи. Це англійська мильна основа по кілограму. Ось така вона. Ціни на сайті дуже приємні, доставка самою поштою дуже швидка. Єдине, що, на жаль, ось таке от пакування і звернення в службу підтримки – це щось. Але воно того варте.